Фотопейзажі Яреми Процева прикрасили виставкові зали Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Персональну виставку фоторобіт присвятили прийдешньому ювілею митця. Кількість робіт символічна – 55 фотополотен. На них околиці Коломиї. Фіксував митець життя природи Коломиї впродовж останніх 5 років. На урочисте відкриття запросили і нас. Ярема Проців – відомий коломийський фотохудожник, учасник багатьох фотовиставок в Україні та міжнародних фотосалонів на майже усіх континентах світу. Член спілки фотохудожників України, президент Коломийської асоціації мистецтв. Майже 50 років тому вперше до його рук потрапив фотоапарат, пригадує митець. Відтоді вони стали нерозлучним тандемом, хоч і за освітою пан Ярема – музикант. Перший раз в руки фотоапарат я взяв в 6 років. Мені хресний батько подарував фотоапарат, і я з того моменту захопився, і більше, так умовно казати, фотоапарат з рук не відпустив. Пан Ярема каже, стати фотографом може будь-яка людина, головне – щире бажання та споглядання простих речей з іншого ракурсу. В першу чергу це бажання. Бажання, терпіння, бо більшість початківців хочуть все і зразу. А так не буває. Ще ніхто за рік, за два в скрипочку не навчився грати. А думають, що треба цим захворіти. Захворіти, вдивлятися в світ і шукати якісь такі сюжети, які не є буденними. Треба шукати цікаві ракурси. На це також багато часу йде. І взагалі піти хоча б повчитися трохи, основи не тільки технічні, основи композиції, бо без цього ніяк, кольорознавства, дуже багато дивитися живопису художників і на тому вчитися. Фотографія завжди була мистецтвом, каже Ярема Просів. З впровадженням інноваційних технологій ця іскорка мистецтва, на щастя, не зникає, переконує фотохудожник. Багато хто критикує фотошоп, як правило, критикують ті, хто ним не володіє. І вони тоді захист беруть, а це фотошоп. Фотошоп – це такий самий інструмент, як художника і пензлик. Просто ним треба вдало володіти, мудро, не банально і тонко, і не переборщити. А наскільки він є, ну тут у кожного сюжету є такі сюжети, що взагалі не потребують ніякого фотошопу. А є сюжети, які потребують, але це треба робити вміло, вдало, зі смаком. Фотографії в жанрі живопису – нова сторінка у творчій біографії Яреми Процєва. Він більш відомий як фотопортретист, але не так давно фотограф захопився краєвидами. Перший раз за свій творчий шлях я спробував пейзаж. Ну от спробував, зачепився за то, мене то захопило. У цій виставці Ярема Проців поєднав 55 робіт за останні 5 років творчої діяльності. Майже усі це зображення околиць Коломиї, розповідає автор. Фактично це є все околиці Коломиї, а якщо точніше, то стержень цілий, то це є тут 80% – це все наше Коломийське озеро, те, що біля Шевченківського парку. Треба вишукувати якраз отакі якусь погоду нестандартну. Буває, що і намерзнуся, і вичікую, чекаю, коли сонце зійде, чекаю, як воно почне заходити. Ну, десь такий процес. Амплуа пейзажиста Яреми Просєва незвичне для колег-митців. Однак творчий пошук свідчить про його розвиток як митця. Ми теж десь були подивовані отаким його, скажімо, новим сплеском оцих творів. Тому що починаючи від фігуративних речей, від чорно-білих фотографій, від пошуку якихось модерністських абсолютно портретів. І ми бачимо, приходимо до того, що людина в певний час свого творчого життя переходить до абсолютно іншого уже якогось вирішення, що я хочу в цьому житті зробити. Вчора, коли Ярема будував виставку, я йому сказав, що ти, напевно, якби не був фотохудожником, то ти б точно був живописцем, тому що таке відчуття кольору. А передусім я ціню людські якості людини. Ну що, хочу ще згадати наші з Яремою от то, що називається товаришування, зокрема гори. А гори, там ситуації дуже різні бувають, і
власне кажучи, десь там людина проявляється у значній мірі. Знаєте, такий розхожий було ще совдепівський фраза така: з цим чоловіком я би пішов в розвідку. Привітало з відкриттям виставки фотохудожника і місцеве керівництво. Кожен з нас бачив всі, ну, якщо не всі, то багато його фотографій. Кожна з них доносить красу чи то людини, чи то світу, зрештою нашої Коломиї. Я не можу забути той цикл фотографій, які Ярема робив, присвячений нічній Коломиї. Той цикл чорно-білої фотографії, яка стосується коломийської архітектури ще до фестивалю 2000 року і після, це вже стало надбанням нашої історії. Видно, що це не просто зафіксована мить. Тут вкладена душа, і до кожної роботи знайдений такий підхід, що ця кожна картина справді жива. І для мене ця вся виставка, можу її назвати таким одним словом, вона дуже добра. Якась світла і позитивна, можливо, тому що зв'язана саме з природою. Завітали на відкриття персональної фотовиставки Яреми Проціва і колеги-фотомитці. А ознайомитись з фотополотнами митця може кожен коломиянин у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК.